З ініціативи низки громадських організацій у Закарпатській облдержадміністрації відбувся широкий круглий стіл, пов'язаний із ситуацією та станом пам'ятки національного значення «Невицький замок». Зокрема, говорили про юридичний статус замку. Наразі його вважають недобудовою, яка знаходиться у комунальній власності Кам'яницької сільради. Пройшли ми всю процедуру, яка мала бути згідно законодавства. Оголосили це майно безхазяйним, так як не було власника, не було свідоцтва. Один рік у реєстрі безхазяйного майна ця будова була освітлена, ніхто на неї не претендував, ні область, ні район. І, власне, як і зараз, крім того, щоб от поки що говорити, ніхто ніяких конкретних кроків не зробив. Цим рішенням ми хотіли привернути увагу, тому що ми розуміли, що не може бути, щоб така будова не мала власника. І стався, в принципі, прецедент, і ми вирішили займатися ним самі. Оформили право власності, і зараз 3 роки оформляємо відвід землі. У 1902 році було відновлено центральну вежу замку, а вже коли Закарпаття входило до складу Чеської Республіки, було поставлено дах на центральну вежу і на декілька веж, які були біля того. У 70-х роках проводилися ремонтно-реставраційні роботи по відновленню вежі. Що стосується юридичного статусу? Це пам'ятка національного значення. На жаль, рішенням Ужгородського міськрайонного суду від 12 жовтня 2010 року її передано у власність територіальної громади Кам'яницької сільської ради. Тут є затверджено охоронні зони Невицького замка наказом Міністерства культури України. На даний час Державний інститут «Укрзахідпроект реставрація» розробляє проектно-кошторисну документацію на перекриття центральної вежі замку. Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, виділено на ці потреби 100 000 гривень.